Я дуже рада сьогодні з вами зустрічатися. Я абсолютно швиденько впізнала бібліотеку, коли ми їхали дорогою, хоча ми сьогодні заїжджали з іншого боку. Але я впізнала вашу бібліотеку, тому що вона абсолютно унікальна, це точно. Немає другої такої неймовірна будівля, сходинки лише у вас такі. Я думаю, що дасть Бог і закінчиться війна, буде перемога і знайдуться такі гроші на те, щоб її хоч трошечки реставрувати і залишити оцю неймовірну будівлю в тому вигляді, якому вона є. І як же тут не погодитися з висловом, що бідні ті, хто окрім грошей не має нічого. Зустріч із харківською письменницею Людмилою Охріменко зайвий раз довела, що внутрішній духовний світ – найбільше багатство людини. Та чи цікавою була ця зустріч? Цікаво, дуже цікаво, сподобалося. І такі розповіді, цікаві. Письменниця має власний оригінальний стиль, і коли ти вже відкриваєш цю книгу і починаєш читати, то переконаний, що не зупинишся, допоки не прочитаєш останню сторінку. Сьогодні письменниця представила три свої книги: це «Далека блакитна далечінь», «Волонтерські історії» та книгу, яку вона вже представляла в Лохвицькій бібліотеці, «Оскар». Треба було прожити 7 місяців в окупації. 7 місяців – це багато, дорослі – це добре розуміють. Наприклад, якщо ти керівник, якщо ти вчитель, якщо ти юрист, якщо ти бухгалтер, тобто де б ти не працював, ти, якщо підеш на службу до росіян, підеш на службу до ворога, ти будеш колаборантом, ти порушиш українське законодавство. Якщо ти керівник, то ти точно зрадник. А треба було 7 місяців годувати свою родину. А працювати тобі немає де. І ти мусиш якось виживати, і треба цей весь час прожити. Плюс ще небезпека, в яку потрапляли люди. Чули ви, напевно, про Вакуленка. Це дитячий письменник, якого закатували на Ізюмщині. Просто за те, що він носив оселедець, і про те, що він відмовився плюнути на українські правди. Директорка школи в маленькому селищі, яке називається Старий Салків. Курортне селище. Там база відпочинку, велике водосховище. І вона була директоркою школи. І вона відмовилася палити українські книжки. Що з нею зробили? Дітей багато, не скажу. Єдине, що скажу, що наостанок, після того, як весь цей підрозділ вже нею скористувався, вони її розстріляли з крупнокаліберного кулемета. Хлопці розуміють, що таке крупний калібр, да? Тобто від тіла людини не залишається майже нічого, ну якісь маленькі там частинки. І навіть ті частинки вони не дозволяли 2 тижні зібрати. Але були і директори шкіл, які працювали директорами шкіл, вчителі, які перейшли на сторону ворога, які поїхали в Росію на семінари, отримали освітні курси, пройшли, вивчили російську програму, тому що вони думали, що Росія тут назавжди. Я займаюся власним невеличким блогом, назва у мене на Твіттері написана. І, мабуть, напевно, я б не відповідав. Я знаю ваш блог. Дуже дякую. Напевно, відповідав би цьому блогу, якби не задав це запитання. Запитання задають мені підписники, і воно мене часто ставить в ступор. Нащо ви займаєтесь тим, чим ви займаєтесь? Це дуже просто. Всі люди займаються тим, чим займаються, тому що не можуть цим не займатися. Це стосується абсолютно всіх людей. Остановіться! Ми дуже раді, що до нас приїжджають письменники такого рівня. Вона в нас вже другий раз. Так що далі. І дякую вам за зустріч, теж справді дякую, цікаво. Дякую, що ви завітали до нас. А депутат Лохвицької міської ради Анатолій Білан в знак подяки Людмилі Охріменко за її прекрасну творчість подарував і пам'ятний знак міста Лохвиць.